Енергонезалежність водоканалу та дедлайн по лічильниках. Що важливо знати мешканцям Моршинської громади? Добрий день, шановні жителі міста Моршина. Десь настав такий час, де треба проінформувати вас про роботу підприємства, нашого житлово-комунального господарства. Виберемо такі два напрямки нашої розмови. Один напрямок – це буде енергозалежність, як працює підприємство в часі погодинних відключень. А другий напрямок ми розкажемо вам про відділ збуту, про його роботу, про абонентський відділ. Хочу коротенько вам сказати, що коли діють погодинні відключення, підприємство працює на генераторах, які підприємство має від міської ради, від спонсорів міжнародних. Ми їх маємо 8 штук різної потужності. У зв'язку з регулярними відключеннями електроенергії, спричиненими ворожими обстрілами об'єктів енергетичної інфраструктури країни, у Моршинській громаді раніше виникали перебої з водопостачанням. Щоб мінімізувати ризики та забезпечити стабільну подачу води для мешканців навіть в умовах енергетичних викликів, у громаді продовжують впроваджувати заходи для стабільної роботи системи водопостачання в умовах енергетичних викликів. Як повідомляють у підприємстві житлово-комунального господарства Моршинської міської ради, всі насосні станції забезпечили дизельними генераторами. Обладнання закупили за кошти міського бюджету, а також за підтримки міжнародних партнерів – USAID і Тайваню. Завдяки цьому водопостачання в громаді може функціонувати навіть під час погодинних відключень електроенергії. Підприємство має джерела резервного енергозабезпечення в кількості 8 штук, які нам були надані і за кошти USAID, і за підтримки Тайваню, за кошти Моршинської міської ради, також переданий генератор з Львівської обласної ради. Дані генератори у нас працюють під час застосування графіків погодинних виключень або під час якихось аварійних виключень. В основному в січні працювали генератори на насосній станції 3-го підйому в селі Довге. В загальному це склало понад 120 годин було відключень. Цей генератор забезпечував роботу насосних установок. По місту в Моршині також є генератори 24 кВт, які забезпечують станції підкачки в районі, так скажемо, озера і в районі УПА. Стосовно моментів, які виникають під час переключення з мережі на генератор, виникають перепади напруг, що викликає там короткострокові збої в роботі насосних станцій, що ви могли, наприклад, відчути протягом січня, коли десь автоматика не спрацьовувала, чи генератор не запускався, і тому треба було їхати окремо персоналу для того, щоб подивитися і усунути проблему. Це все працює автоматично? Чи за ці переключення відповідають працівники? На насосній станції 3-го підйому у нас працює автоматичне переключення, проте все рівно, коли йде переключення з генератора на мережу, в оці перші хвилини подачі електричної енергії, там якість напруги не така, що не дозволяє насосу відразу запуститися, тому хоч там є АВР, автоматичне включення резерву, все рівно потрібно працівнику робити перезапуск установки частотного перетворювача. По насосних станціях в місті Моршин то переключення здійснюється диспетчером або черговим електриком вручну. Ми знаємо, що і обслуговування, і зрештою паливо для цих генераторів, воно досить витратно. Які витрати лягають на підприємство, вони ляжуть на споживачів. Як це відбуватиметься? Це лягає зараз на витрати підприємства, тому що ми все одно маємо якось їх забезпечити. І така склалася ситуація, що мусиш. Просто за рахунок того, що ми зараз не будемо купляти якусь тих пару метрів труби чи задвижки, прийшлося купити більше дизельного палива.
Витрата палива по насосній третьому підйомі десь складає близько 260 грам на кіловат на годину. Получається. І якщо так це все разом виходить, десь коло 580 літрів палива ми використали протягом січня для того, щоб забезпечити водою Моршина. Тобто, якщо ви запитуєте, чи зараз це буде передбачати якесь коригування тарифу, то однозначно, що ні. У ПЖКГ зазначають, що під час технологічного переключення живлення з електромережі на генератор можливі короткочасні перебої з подачею води. Водночас, комунальники наголошують, такі заходи є важливим кроком до енергонезалежності та безперебійної роботи критичної інфраструктури громади. Окрему увагу на підприємстві звертають на питання обліку споживання води. До 31 березня 2026 року мешканці Моршинської громади зобов'язані провести повірку лічильників холодної води. Це передбачено Законом України про метрологію та Постановою Кабінету міністрів України номер 440. Повірка здійснюється раз на 4 роки та оплачується власником житла. Багато хто вважає, що це зайвий клопіт, але розуміємо, що повірка – це єдиний спосіб перевірити ваш лічильник, чи він справді показує реальне споживання. Повірка дає можливість удостовірити, що це реальна цифра і ви не переплачуєте. Є різні шляхи зробити цю повірку. Міжповірочний інтервал – це є 4 роки. Тобто кожні 4 роки лічильник води повинен пройти цю повірку. Термін експлуатації. Переважно виробники дають експлуатаційний період 10-12 років. Тому ми рекомендуємо нашим абонентам, якщо у вас лічильник старше 10-12 років, його потрібно краще зразу замінити, оскільки старі лічильники не проходять повірку. Тобто ви оплатите спочатку повірку, а тоді все рівно будете змушені поставити новий лічильник і будете мати зайві витрати. Хто оплачує повірку? Це, напевно, найважливіше питання для наших абонентів. Згідно з статті 6 Закону України про комерційний облік теплової енергії та водопостачання, повірка квартирних лічильників, зокрема демонтаж, монтаж та транспортування, здійснюється за рахунок власника квартири. Багато хто питається, як це можна зробити. Є два шляхи зробити цю повірку. Перший шлях – це демонтаж. Тобто ви маєте звернутися до абонентського відділу ПЖКГ з заявою про те, що просимо розпломбувати лічильник, тоді демонтувати його, відвести в будь-яку лабораторію, яка займається і має дозвіл на повірку лічильників. Зокрема, ми в оголошеннях і в квитанції прописали ці наші сервісні центри. Це може бути Стрий, Львів, за вашим бажанням, тобто ви можете вибрати будь-яку сертифіковану організацію, яка проведе це. Тоді ви забираєте з повірки, маєте лічильник повірений, маєте акт, лічильник ставите на місце, приходите до нас, пишете заяву на опломбування лічильника. Опломбування лічильника відбувається безкоштовно за рахунок ПЖКГ. Тоді пишете заяву на опломбування і наш контролер згідно черги завітає до вас і опломбує. Другий варіант є, напевно, простіший для всіх абонентів. Це є повірка лічильника без демонтажу. Тобто ми так само в оголошеннях і в квитанції написали контактні дані, але ви можете вибрати іншу організацію, яка має можливість це робити, яка проводить без демонтажу. Організація приїжджає з приладом, вони під'єднуються до вашого, наприклад, крану чи санвузла, проганяють водичку, вони бачать, що відповідає стандарту, вам дають так само акт про те, що ваш лічильник пройшов повірку. При цьому вам не потрібно його знімати, не потрібно шукати майстра, який це може зробити, не потрібно розпломбовувати чи опломбовувати лічильник. Тобто 15 хвилин організація приїхала, 15 хвилин не зробили вам повірку і видали сертифікат, свідоцтво, з яким ви звертаєтесь до абонентського відділу, або ми... У разі невиконання цієї вимоги лічильник зніматимуть з обліку, а нарахування за послуги водопостачання здійснюватимуться за загальними нормами споживання, що може суттєво збільшити суму у платіжках. Споживачі можуть звернутися до будь-якої акредитованої організації для проведення повірки, як із демонтажем приладу, так і без нього. Після завершення процедури результати необхідно передати до ПЖКГ.
через Viber або особисто у приміщенні підприємства. Перед зняттям лічильника обов'язково потрібно подати заяву на розпломбування, оскільки самовільне втручання передбачає штрафні санкції. Якщо ви не пройшли повірку в зазначений термін, перших 3 місяці нарахування йде середньодобове. Тобто береться загальна кількість води, яку ви використовували протягом року, ділиться на кількість днів в році і множиться на ту кількість днів, яка є в поточному місяці. Після 3-го місяця починається таке сильніше покарання, тому що ми знаємо, що в кожному будинку на вході є загальнобудинковий лічильник. Він облікує ту воду, яка зайшла в будинок, тобто ту воду, яку спожили абоненти. Ми беремо різницю між показами загальнобудинкового лічильника, між показами населення, що подали, і ця різниця називається так званий небаланс. Вона тоді розділяється між усіма абонентами, які не зробили повірку або не мають лічильник. Беремо ситуацію хорошу, всі перевірили, всі поміняли, все добре, люди здають показники, які не сходяться власне з показниками загальнобудинкового лічильника. Обурює тут, чому людина повинна платити власне оцей верх, якщо вона його не використовує. Як тут виправляти таку ситуацію? В цій ситуації, коли моделюємо ситуацію, найкраща ситуація, коли всі мають лічильники, всі повірені, закон каже, що так воно і є, і має бути, що не може бути будинок без небалансу. Якщо всі вчасно подають показники лічильників, обсяг того небалансу є невеликий. Так само в небаланс лягає, люди неправильно не заокруглюють показники. Тобто вони читають чорні, але ще в нас є червоні цифри. Якщо там є 600, 700 або 800, це краще заокруглити до більшого, тоді буде менший небаланс. За рахунок того, що кожен абонент не заокруглить до більшого, і от якраз ця різниця по кожному абоненту, і так само витягує цей збільшений небаланс. При такій умові, якщо всіх лічильники повірені і все добре, тоді розподіляється цей небаланс пропорційно до кількості спожитих кубів на всіх абонентів. Тобто, якщо людина спожила 10 кубів, їй більше, хто ж спожив 2 куба, їй менше. Це нарахування буде. Це не є ноу-хау, наприклад, нашого підприємства чи конкретно Моршина. Це є просто така методика розподілу згідно закону і постанови, які встановлюють такі правила зараз розподілу цих послуг. Так само хочу наголосити для абонентів, які на довший час їдуть відпустку, відрядження, тобто безпосередньо не будуть користуватися. Є люди, які просто навіть не в країні. Якщо вони не користуються, ми все рівно по засобах масової інформації поширили наш телефон і так само інформацію про те, що якщо ви перебуваєте за кордоном, ви можете навіть написати заяву, ми допускаємо такий варіант, написати заяву, скинути нам на Viber, про те, що ви на даний час не перебуваєте, в зв'язку з яких причин. Ця заява пишеться на півроку і вам не будуть ніяких додаткових нарахувань, крім абонентської плати. У нас вже велика кількість людей написали цю заяву, бо розуміємо, що час такий, що люди мають, хтось за кордоном перебуває, хтось в інше місце приїхав. Тому ми з лояльністю йдемо до таких абонентів, фіксуємо, що вони не проживають, тому їм не нараховується, крім абонентської плати. Мешканців просять регулярно передавати показники лічильників. Це забезпечує коректні нарахування за надані послуги. У підприємстві підкреслюють, повірений лічильник гарантує, що споживачі сплачують лише за фактично використану воду, а впровадження енергонезалежних рішень дозволяє громаді стабільно проходити складні періоди.